Привет, с вами Эдмен. И сегодня я вам хочу рассказать стихотворение Николая Гоголя. Нічого в природі не могло бути краще. Нічого в природі не могло бути краще. Вся поверхня на землі здавалася зелено-золотим океаном, по якому розбризкано мільйони всіляких квіток. Крізь високі стебла, крізь тонкі високі стебла трави прозирали сині, голубі, лілові волошки. Жовтий дрок вихоплювався догори своєю пірамідальною верхівкою. Біла кашка рябіла на поверхню своїми шапочками, схожими на парасольки. Зав'яний бозна звідки пшеничний колосок наливався у тій травній густі. Ну что, всем пока. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал.